Я з вікна видів, він що, то було десь півп'ятої. Він, знаєш, я з ним з дворі, ні, то не Шнорус. Чи я, о, той володька знову каже, він з села, що паті, то теж його не коли? Він з села йшов, він йшов з села. Третій годині той мужчина був, приїхав з літрички, не знаю, чи з Красного, чи з Тернопільської. Ну він сидів на пероні, ми вже з кладовки вийшли. Сидів, куняв, голову зігнувши. І все.